вчора була спільна заява членів уряду на позачерговому засіданні Кабінету міністрів, де заявили, що готові працювати єдиною командою і впроваджувати ті реформи, які схвалює наші західні партнери і все суспільство. Міністри заявили, що вони відкликають свої заяви щодо відставки. Маю надію, що і Айварас також це зробить, тому що треба зараз сконцентруватися всій владній команді, треба працювати на те, щоб впроваджувати реформи для того, щоб суспільство рухалося далі. Ще заявили про неприпустимість тиску, політичного тиску на міністрів і про те, що треба зараз і уряду, і коаліції в парламенті підтримувати всі ті напрацювання, які є в уряду. Тому я ще раз закликаю всіх наших колег з фракцій коаліції долучитися до роботи по підписанню додатку до коаліційної угоди, де передбачити всі дедлайни впровадження потрібних реформ для нашої країни, не розхитувати ситуацію і всім нести солідарну відповідальність за те, що зараз відбувається в нашій країні.